Комусь до снаги випускати нові кліпи чи не щодня. А Келі Міноуг у цій справі дотримується правила «рідко, але мітко». Артистка, може, не так часто радує прихильників новими відеотворіннями, як би їм хотілось, тож на вихід її кожного ролика вони чекають із нетерпінням. Трохи більше тижня тому Кейлі представила свою нову композицію «Into the Blue» і пообіцяла не за горами кліп. Поки шанувальники рахували дні до дати прем'єри, виконавиця уже пожинала плоди своєї роботи. Пісня була відзначена не тільки меломанами, а й музичними критиками. А це означає, що у неї усе вийшло. Повернення у світ музики увінчалось тріумфом. Тепер настав час закріпити успіх. Протягом тижня австралійка радувала промознімками свого майбутнього творіння, а сьогодні нарешті представила довгоочікуване відео. Режисером новинки стала Дон Шетфорд, із якою Кейлі неодноразово співпрацювала. Саме вона є автором таких відеоробіт, як «Can't Get You Out of My Head», «Spinning Around» та «In Your Eyes». То чим же завоюватимуть зірки увагу глядачів цього разу? Кліп «Into the Blue» оповідає романтичну історію кохання, в якій в ролі об'єкта пристрасті Міноуг постає французький актор Клеман Сібоні. Пісня «Into the Blue» стане першим синглом на підтримку майбутнього альбому виконавиці «Kiss Me Once». Реліз платівки запланований на 17 березня. Окрім стандартної, на меломанів чекає і делюкс-версія диску із 5 відеобонусами, серед яких буде і щойно представлений кліп. Проєкт стане послідовником лонгплея «Афродіта» 2010 року виходу і першим альбомом, який Кайлі випустить на лейблі репера Джей-Зі «Rock Nation». Будьте готовими до того, що після перегляду цієї новини ваші емоції зашкалюватимуть. А все тому, що на арену виходить Скайлар Грей зі своїм свіжим чуттєвим кліпом на пісню «Coming Home» частина 2. За основу свого творіння зірка взяла відеоуривки, на яких зняті моменти зустрічей солдат зі своїми родинами. Паралельно у кадрі постає сама Грей, яка виконує ліричну баладу під музичний супровід. Ця композиція увійшла до делюкс-версії останнього на сьогодні альбому Skylar «Don't Look Down», прем'єра якого відбулась улітку минулого року.